Друзі, усім привіт. Зараз я знаходжусь у бомбосховищі в родовому відділенні. Нас там бомблять ракетами. У нас звучить тривога. Діти народжуються у таких ось умовах. Я знаю, що ви дивитесь це відео і ви скоро його побачите. Але перед цим подивіться те відео, яке я не встиг ще випустити. І скоро ви додивитесь це відео, побачите, що сталося в нашій сім'ї. Так що, ждіть цього відео, продивіться останні влоги, які я не встиг випустити. Мирного неба всім. Що купити? Брюльки. Усі брюльки? Так. Да. Охінніка. Сколько всього, я вагона. Блін, я тобі скажу, що це класа, пуста любава, взагалі. Тупо людей вообще взагалі нема. Взагалі нема людей, пипець. Тупо пустота. Прикинь. Це на другому поверсі. Да? Ти телефончик візьмеш, так? Да? Да. Давай визовемо ліфт. Ого, там шахта яка. Я боюсь. Не бойся, єбо я з тобою. Їде ліфт. Так? Да. Сразу така невісомість. Не так мягенько, що сама молода. Подвіздах не так. Угу. Да? Да. Ой, смотри, шпильце. Я ж тобі його показував. Ой, какой красивый. Ой, заходи. Какая заходи, красивая. Хрущивая шамака. Женя, купи мне. Женя, хочу шамаку. Ну, подожди, ще вернемся. Якщо ти мені купуєш, то я не відмовляюся. Ой, який класний Томік. Смотри. Там і Джері. Така прям вообще. Тобі було, кстати, прикольно, я тобі скажу. Да. Блин. Красиво. Угу. О, это, походу, девочка в автобусе была в этой юбке. А, точно, да? Тільки що їхала, да. Стопудово. Такожа, да? Да. А ну давай. Міряй ясочку. Ой. На тебе чи не на тебе? Ого, нічого себе. На животки. Та ну і на плечах щось, він в тебе прям. Большой. Дуже. А зеркала нету, посмотрите. Зеркало отут десь збоку є. Угу. Воно велике на тебе, капець. Да, большой. Да? А тобі було б красиво. Ну не знаю, якась в плечах і на спині, бачиш, на твій фасон. Із-за того, що в тебе живіт. Вон. Снімай. Воно наче свадібне. Скажи. Можна було фотосесію зробити беременяшки. А, кстати, да. В цьому платячку. А ну, повтори, що ти кажеш. Говорю, що я тебе дуже сильно люблю і не представляю свою життя без тебе. Мені кажеться, що якщо тебе, ну, ти куди-то денешся, то я захочу вмирати. Ого, приємно. Я не представляю свою життя без тебе. Та ти що? Да. Нічого собі. Мені хочеться... Угу. Приятненько. Постоянно дышать тобой. Ого. Нічого собі, оце, блін, дифірамби. Ти мені. А що ти такое? Мені ніхто таке не казав. Да, я дуже сильно люблю. Мені кажеться, що якщо... А ти спини в спину кажи, а отак розворачивай, кажи. Я тебе дуже сильно люблю, Женя. Да? Я тебе дуже сильно люблю. Ти найкращий мужчина в моїй житті. Я нікого так не любила, як тебе. Угу. Я испытываю к тебе что-то даже большее, чем любовь. Мне кажется, что любовь – это слишком маленькое чувство, чтобы описать все свои чувства по отношению к тебе. Ничего себе. Вот, я конечно... очень счастлива, что ты появился в моей жизни. Да. И никому тебя не отдам. Буду тебя ценить, любить, уважать, холить, лелеять. И всегда буду с тобой рядом. Я хочу, чтобы ты всегда был со мной рядом. Это мы ролями поменялось. Ты сейчас еще на колено ставь и мне колечко вручи. Ну, дуже приємно, дякую. Так, що ми? Пішли ще в мене? Це ти мені, звісно, Страдіваріус. Мені таке не казали. Пішли в кров. Ну, це правда. Да? А чому Страдіваріус? Я не знаю. Ну, та тому що всі магазини закриті. Женя, моя любима ігрушка. Так він такий, прям, блін. Так він реально прикольний, чуєш? Резиняний, да. І ще й з пультом. Ти ж бачиш, що він якось, блін. А що він робить внутрі?
интересно. Ну, вы типа ходы. Ты что, я бы с ним спал бы. Спал бы с Юлей? То мне кажется, что тебе вот это понравилось бы на первые 3 дня, а потом бы... Не. А сколько он стоит, Юля? Там на Матинку. Да спросить, сколько стоит Юля. Сейчас питаем, боже, це світ іграшок. А ми ж тут були б, да, по-моєму? Да. А скажіть, будь ласка, скільки у вас йода у той стоїть? Там оціночок є. О, дивились, нема. П'ять тисяч. А, там ціник. 5 штук. Да. Щось дорого в мене буде день народження. А він щось робить, да, ходить чи що? Да. Да? Да, ходить, ховається там. Офігеть. Ну це якраз мені, це моя іграшка. Так прикинь, що і ховається. І ховається? А він не розговорює за такі? Ні. Ти прикинь? Ні. 5 тисяч гривень. Ні. Ну що там мені ожидали, а ми думали, що це полтори. Піпець. Йода. Купи мені йоду. Ну я можу тебе купити. Купи мені йоду, купи. Я можу. Та його просто обслужувати, як дитину треба, розумієш? Не хочу. Боже, так приємно, коли вона мені купляє щось. Ба? Да. Я тобі вже це дуже сильно люблю. По номеру зареєструємо? Ні. Ребята, Жена, ти готов? Да. Скривайся. Фу. Короче, мне нравится вот эта футболка, а Женя говорит, что он выглядит не как будто ему... 10 сколько? 10 лет? Я 10 лет. А мне кажется, очень стильно и красиво. Ребята, посмотрите. Вот мы футболочку уже выбрали, футболочка будет вот эта. Насчет черной мы еще не знаем. Если она классная, то мы завтра по ней вернемся. А еще у нас есть вопрос по поводу шорт. Вот Жене нравятся вот эти шорты, которые на нем сейчас. А ну... Так, футболочку немножко подними вверх и покрутись. Не, нормально покрутись. Ага, а вот эти, которые уже не в руках, эти нравятся мне. Я говорю, что в этих прям вообще. Ну давай, померяй. Шути. А мне вот эти нравятся. Это тяжелее. Все такие тяжелые. Давай, ждем. Нікогось мені купляли. Сама розраховується, нічого собі. Що? Ага. Це у мене, блін, Люба моя. Одіває мене, купляє мене. Так, все? Зараз подивимось. Все, да. Прошло. Спасибо тобі велике. Будь ласка. Ти довольний? Так, да, звісно, доволен. Ну все, так, я сама. Так, все, спасибо большое. Да, дякую вам, гарного дня. Ой, ради. Ради. Так, акуратно. Ти що? Ой, красота. А довольна. Ой, довольна. Класно, да? Такие впечатления у тебя. Красивые. Прийшли, посидимо, ще автівка робиться, заливають масло. Будемо чекати. Дуже красиво. Да? Да. Покладу. Не знаю. Шоколад я вже не хочу. Я ще запачкаю. Я даю. Ну, я не сумніваюсь. Ходи. О! Клас. Дуже прикольно. Болит живой? Да. Да что ж таке? Он конечно, любит. Кока-колу пить. Пипец. Нет. Ай. Не нагинайся, ну скажи мне. Мой баскетбольный мячик, моя планета Земля. Ну что? Я хочу сама. Хоч... Глибше ногу. Отуда, так. Да. Ну надо... що? Не так, не держи. А раз як? І назад. Ні, подруга, це діло не буде. Ну я хочу навчитися. Ніка, бить не треба, просто по воздуху вниз туди ногу.
по воздуху, махнуть, да. Торкаться не надо. Диви, як надо зробити. Отак, Ніка, Ніка, отак надо зробити і витягнути. А далеко? О, вийшло ж. О. Диви, що нам ще подарили. Так. Друзі, нам ще подарували подарунки наші друзі. Це така бутилочка, як мені Ріта подарила, помниш? Це вже інші наші друзі, це бачиш, як приємно. Всі знають, що у нас буде дитина і у мене хлопці. Сестра, у мене... То нам подарувала дівчина, наша подружка, цілу, оту, що ви бачили, ціли оці всі памперси, да, що Ніка розпаковувала. А це нам наш уже товариш подарив, наш друг. Это мне Рита такую бутылочку подарила, помнишь, такая же? А, да. Точно такая же? И соска, и бутылочка точно такая же, да. И ой, в такой класс. Упаковочке. У нас будет две? Да. Ну, нам как раз и надо. Ух ты. Салфетки детские, Хаггис, это хорошие. Да? Угу. Ой, какие там всего. Памперсы, ой, единичка. Единичка? Угу. У нас, кстати, нема с тобой единички. Это, о, двоечка. Двойка. Тоже класс. Тоже класс. А это, вот, салфетки еще. Хаггис тоже. Это какие-то другие, да? Или такие? Я не знаю. А, ну, другие. Ну, да. Немножко. И вот, это тоже двоечка. А ну. 60 штук. Тоже двоечка? На 3, класс. 6. Ну, да, класс. Вот это как раз, слушай, у нас нормально. Все, спасибо, дуже дякуємо, да. Очень приятно. Дуже дякуємо. Это нужно, дуже, очень. Блин. Ребята молодці всі, бачиш, як молодці. Всі розуміють. Це так приємно, очень. Коли нас не забувають. Так саме головне, подарки малому, а приємно мені. І мені. І тобі приємно. Ну, що нас не забувають, що реально є, ну, друзі, які, от, ну, знаєш, які просто, ну, це так приємно, так приємно. Я прям... Закривай, давай. Ой, сильніше, тільки не, прям не дуже сильніше, давай. Не. Сильніш, да, хлопай. О, умничка. Навчилась, бачиш? Яка ти в мене. Хороша дівчинка. Автівка сама закривається, тільки у. У мене шнурки такі, блін, як тут, я не знаю, блін. А ми з Женей ніяк не можемо досмотреть этот, як його? Аквамен. Аквамен. Три дня вже дивимося і ніяк. Вічно засипаємо, бо дуже устаємо. Диви, але чо? Як тобі? Рви, не бійся. Це, ну, це біля мого дому. Это... Ти що, звісно. Бери, скільки тобі треба. Ніка. Все, що ти хочеш, вийшла, нарвала собі в цей, блін. Вузлик, чи як ти там, чи портфелик. Ну, ось о, вишні, диви, нарви собі. Ні, вишню не хочу, вишня є. Яблука, диви, воно прям лежать. Воно там така яблуня вкусна. Абрикоса. Може, що, що хочеш? Прям як в саду. Так я тобі кажу, що хочеш, то й бери. Що, ти, що на тебе дивиться, бери. Це ж ми ж в Україні живемо. У нас ходиш і ходиш. Хто? Сусіди. Пішли яблука собирати. Хочеш? Не хочеш? Там воно такі яблука, воно. Я не маю просто. Та ти що, там такі яблука. Ну, пішли до нього, Малана. А зачем ми покупаємо тоді яблуки? Ну, так я тобі говорю, не будемо нічого купляти. Ти що? Я дуже хочу в кабінет, мені срочно треба в кабінет. Вже я дуже білого чоловіка, у нього постійні документи. Ну а що? Я люблю в кабінеті. Так, Женя, куди ми їдемо? Ми? Угу. Нам на вулиці дождик, на вулиці слякоть, а нам все равно. Хоче подарувати. А ну? Одна наша знайома дівчина, вона хоче подарувати нам ванночку. Ми тільки хотіли завтра їхати купляти ванночку для нашої дитини. І вона написала все, коротше, що вона може подарувати, бо в неї є одна нова ваночка. Вона купляла. Вона одну купила, а вторую їй подарили, да. І вона хоче, коротше, подарувати. Це так приємно, зараз прийдемо, поїдемо, заберемо. Надо суть купити. В тому, що ми взагалі сьогодні повинні були її покупати, але я дуже сильно устала, і Женя теж. І ми вирішили це перенести на завтра. Да. І тут так вона пише, прям йому. І тут вона мені написала, да, привіт. Да. Ви ванночку вже купили? Я така думаю, ні, завтра будемо покупати. Вона говорить, хочеш, можу безплатно віддати, тому що дві ванночки, одна лишня. Я така, вау, клас, от це совпало, класно. І от ми заїхали в ВТБ, щоб приїхати не з пустими ручками і купити якусь цукерочку. Ну от, ми вже купили конфети.
очень вкусно. Я люблю такие конфеты. А Женя, а ты что купил? Чипсы. И все? Це собі взяв з пивом. Алкоголик. Ну все, поехали. Дождь, пипец. Дождь, конфеты намочил, у нас намочили. Я съем, не надо выбрасывать. Друзья, забрали мы ванночку, нам наша подружка подарувала. Сейчас мы вам покажем, она там в цьому, да. Она в нашему багажнику. Сейчас покажем, приедем, потому что мы сегодня классная ванночка, да? Мы так рады, ванночка Лёлику, а рады мы Жене. Да. О, все. Я просто ногу не засуну. Смотрите, дивіться. Какая. Мы сегодня мы Жене и сами можем. Памперсы промокли, все, пипец. Не, им ничего не будет. Ничего не будет? Это все, дали пипец. Нам памперсы на 3-5 да. килограмм. Если наш пупсик будет 3,5, как раз можно... Нулевочка, ему... кстати. У нас нема нулевки. Класс. Ну, это на 3,5, да. И ось. Друзья, ось такая ванночка, абсолютно нова, голубенька. Там даже этот есть. Да, класс, для слива, ты прикинь. Да. Я и не знал, да. А, кстати, в Черкасах не было. Не, в Черкасах не было. Там просто такая ванна была. Да ты что, прикинь. Ни хера себе. Зайчики, ну лишь вон. Ось такая нам ванночка, ну что, забираем? Так, спасибо большое, сама знаешь, кто. Да. Наша подлюга. Такий самолет. О, блин, так и можно было стоять, а мы все промокли. А, да, мы тут все промокли, бы стояли. Кафе? Да. И поехали домой. Женя говорит, давай завтра купим ванночку. Я такая, ну ладно. А собирались мы ее покупать вообще сегодня. И наша подруга вот предложила нам ванночку. Спасибо большое, нам очень приятно. Сейчас забрав шмотки. Мы ж таки не показали, что я купил. Да. А, ну давай. Включай. Блин, у нас уже свет. 4 лампы вообще для народа. Мы скоро будем это самое, так это мои. Так, камера твоя. Зарядка. Да, да, кстати, камера, думаю, за камерой. Короче, Женя все-таки купил шорты, которые нравятся Жене. Я купил себе? Ты же рассчитывала. Ну, я рассчитывала себе в виду, что взяли мы шорты такие, которые понравились Жене. Вот. Вот шортики. Скажи. Вот такие вот шортики. Ну, такие непогані, я тебе скажу. Мне подобаются. Ну, цвет просто в тех был получше. Получше, да. Ну, але, ну, я не знаю, мне просто тут они сидят уже хорошо. Да? Да. Мне нравится. Красивее тебя эти тоже? Да, мне нравится. Но все равно, пускай подписчики посмотрят видео, которое я снимала, там где ты в шортах, которые мне понравились, и в шортах, которые тебе понравились. И пускай они скажут все-таки свое мнение, в каких шортах было лучше. Мне просто интересно. Футболку покажи. Да, шортики. И насчет футболки, тут уже видно какая-то футболка. Я просто хотела тоже черную футболку, которую я показывала на видео. Но Женя сказал, что он мне выглядит на 10 лет, и он не хочет такую покупать. Но вы тоже скажите свое мнение, красиво ему было в той черной футболке или нет. Ой, это чеки. Ну, сам факт приятно, что ты мне это купила. Да. Нет? Ну, нормально, воно именно под джинсики, ну, под ці. Красиво, как это, good, vibe, шо-шо, only. А, не, это в черное было нарисовано. Красиво, да? Тебе понравилось? Да, мне тоже нравится, дякую. Вот. Так, пішов я тачку ставить, короче. Вот так вот, оно, а, кстати, футболка и шорты, они очень сильно подходят. Вообще, да, такие типа, блин, типа... стиль, кстати, непоганый. Очень тоже... красиво. Это же мне и сподобалось. Вот так. Якось прям правильно прикольно. Ну, ты счастлив? Дуже, дякую. Ты рад? Да вообще, просто пипец. Тебе было приятно? Да, да ты шо, еще бы. Еще бы так каждый день. Ты думаешь. Ожидал от меня такое? Не. А почему? Ну, не знаю. Ты думал, что я жадная? Не. Ты думал, что я бомжиха? Не. А у меня оказались монетки, как у Буратино. Закопанные. Закопанное золото. Ну ладно, пишу в машину, короче. Да? Я сейчас машину отвезу и привезу. А можно чипсы уже открывать? Не. А там же... Я открою пиво и тільки зі мною. Я сейчас приду.
Все. Так ты все съешь, а мне нет, потом нет, ничего не останется. Нет, мы просто откроем разом и будем кушать вдвоем. Я проконтролюю, яку кількість ты з'їшь. Щоб съесть больше? Ні. Щоб ти не з'їла, не переїла їх. Та там маленька пачечка, там їх 20 хватит. Штучок. Що ж там переїсти, алло? Хватит. Друзі, хто знає, що це за фішка, мені кажеться, це датчик, коротше, який вимірює, яка вода, температура яка води. Якщо сюди заливаєш, і воно, мабуть, щось там відображає чи світиться. Красна, зелена і яка ж, і синя. Холодна, оптимальна і гаряча. Ніка мені не вірить, хоча може я. Це все просто наклейка, і тут показана, от, наприклад... Ні, це не наклейка. Хорошо, давай попробуємо. Давай попробуємо. Мені Какую кажется, воду дальше. Будемо наливати? Давай холодну. Ну, ты уверен, 100%? Я уверен, да. Не, ну, я кажется, я думаю, что это просто. Мне кажется, тут дальше. Да и просто можно, наверное, вот так вот туда. Сейчас подивимся. Да? Нет, а подожди, я не знаю. Что? Ника, дивись. Дивись. Я ничего не бачу. Ё-моё! Усё! Горячая вода, кипяток, и всё светится. Красно. Ну, я не бачу. Отвечай, іди сюди, блін. Може, твоїх... Іди, я підійму ще. Ой, ну моє. Подожди, а так що там світло? Отвечаю. Я не ти зараз бачу. Побачиш, блін. Подожди, зараз я тобі включу тут світло. А на що треба дивитися? Нагнись. Так і що? Нагнись і побачиш. Квадратик горить. Ти бачиш? Ні. Та йо-моє, пальцем візьми. Протри пальцем, подивися ще зараз. В правій стороні над красною полоски. Бачиш? Ні. Ти що, здіваєшся или що? Який квадратик? Я не розумію. Ніка, в чорному полі горить квадратик. Так тут кругом квадратики, і ось і посередині, і ось з другої сторони. Ну так. Да. Одне тільки це зелене. Диви, треш і тільки тут. Ало, свіжіше. Диви, якийсь смайлі красивий. Свіжіше потри, щоб було видно. Воду туди отак, щоб була ж вода. А тепер так не буде. А, не буде? Тепер диви. Дивись. А, ну да. Ребят, я вам щас покажу, щоб ви понімали. Бачиш, світиться? Все, убирай палець. Бачиш, світиться смайлік огня? А якщо може і другий потерти? Ні, не буде. Воно, якщо холодна вода, буде холодний горіть. Ти поняла? Щоб дитинину аж парять. Охереть, йо-моё. Я був прав, це датчик. Я такого ще не бачив, Ваня. Може, ми просто з тобою дерівня, блін? Ну я відвечаю, я так. Я просто чув. Тепер смайлік світиться. Ось дивись. Та не три, бо ти щас все. Дивись, смайлік ось. Тепер так, да, тому що зараз уже все. Ну, не попадає вода. Буде зараз гаряча, побачиш, буде гаряча вода. Три. Бачиш? Ти поняла? Ти поняла цю тему? Наша дитина точно не опечеться, отвечаю. Охереть. Ого. Женя, зламав крючочок, блін. Що це взагалі за ванна така? Тегі? Тега-бейбі. Тега-бейбі, да, якась. Вообще прикольно, ніхіра собі. Оце подарунок. Женя, зламав. Диви, як воно світиться. Диви, ну прям видно, зараз воно світиться. Збоку, бачиш? І той світиться, бачиш? Та не три! Так, це ж сам казав на дотарки. Ти просто сітреш зі своїми ногтями. Чи ти ржеш? Зламав? Та я знаю, ну то що я зробив? Капець, куди ж ми тепер будемо бігти? Тепер треба нові крючочки покупати. Нічого. Ти слон посуніла. Ні, ну все одно, я тобі, я думаю, ванна треснула. Думаю, це прикол, блін. Піпець, подарили ванну і неудобно аж буде, блін. Тріснула вона, прикинь, блін. Ми свою думаємо поставити, зразу дві буде. Не спіли, то не спіли, так? Да? Все. Ну де, клас! Дивочка, що це піпець. Пішли. Да? Це... Так, не відкривай! Що, ще? Давай на твоє місце, де ти спиш, там не відкрою. Не, не надо. Женя, вот это нам подгон сделали. Так да, это дуже спасибо. Дуже, да, це вообще шикарный класс. Подарок, правда. Шикарный, да. Спасибо, да, большое. Ты счастлив? Да. Я очень счастлив. Я просто в шоке.